Вітаю. Я консультант садового центру «Ваш сад» Світлана. Сьогодні ми поговоримо про наші любимі орхідеї. Дуже багато їх видів є, і в нас великий асортимент на весну, як завжди, тому що в основному орхідея закладує бутончики осінню, і на весну йде цвітіння. Є чудовий, красивий, шикарний цимбідіум, павпеділум, дендробіум, мільтонії, камбрії, дуже багато видів. Є ось чудова орхідея фаленопсіс, але цей вид красять, підкрашують орхідейку в голубий такий синій колір. Іменно красять білу орхідею, тому що вона правильно і красиво піддається. Сині орхідеї є в природі, так назвати. Ну, це різновидність іде камбрій. Там інша квіточка, але орхідея синя. Навіть якби запитують іменно синю орхідею, вони натуральні, свій окрас мають, а ця іменно крашена. Ми нікого ніколи не обманюємо. Тобто це ось, ну, людям теж подобається, що от така диковинка у них, допустим, порадує там 4-5 місяців, може в кого й дольше. Тобто, ну, теж така різновидність красива. Всі фаленопсиси йдуть, виходить, в світопрозрачні вазончики, обов'язково, вони всі епіфітні, вони всі повинні отримати сонечко, тому вони повинні бути в прозрачних вазончиках. Павпеділум, цимбідіум, дендробіум, там мільтоні, камбрій. Ці рослини, орхідеї можуть пересаджуватися, не світопрозрачні вазончики. Це також іде для них ґрунт для орхідей. Є чудова, такий гігант назвемо її, фаленопсіс королівський. Вона дуже красива, у неї, бачите, квітка прям як в мою ладошку. Тобто вона така шикарна, прямо на всю мою ладонь. Тобто ось прям красотка, неймовірна. Довго квітують, не капризні. Тобто неважливо, який у вас виходить сорт, у них у всіх однаковий догляд. І однаково і поливаємо, і удобряємо все для орхідей. Але сьогодні ми поговоримо ще про таку чудову орхідею, як лудізія. Дуже красива, невибаглива. Інколи, ви знаєте, навіть і були такі випадки, що приходила людина і казала, що каже, боже, це у вас орхідеї, а я доглядаю за нею, як за традисканцію. Вона дійсно трошечки, може, і схожа на традисканцію, тому що вона розвивається, знаєте, трішечки облакачується красивим таким жирним кустом. Похожа до традисканції, тому що вона сочна, така вся жирненька, хорошенька. Вони розростаються в дуже красиві шапки, прям шари. Тобто вона не сильно буде висока. Вони можуть виростати десь 30-40 сантиметрів. Цвітуть вони також, так як люба орхідея, на весну. Тобто вони закладують бутончики, от викидують такі стрілки. Стрілка може бути і вище. Перецвіти зрізаються, нічого страшного немає, не бійтеся, тобто перезрізали, і у вас далі трошечки облакачується, проростають красиві гілочки. Дуже хорошо розмножається, можна ділити кустом, їх тут дуже багато порослів, тобто вона якби заворажує, привлікає людину тим, що в неї навіть чуть-чуть як підбархатний листочок. Ми можемо поливати її зверху і зливати водичку. Тобто тут способ замачування ми вже лудізію не поливаємо. Тому що тут інший трошечки субстракт, тут можна навіть додати трошки верхового торфу і змішувати з більш такою з фракціями орхідей дуже мілких. Можна і самому ґрунт цей зробити. Тобто тут способ замачування ми не даємо, тому що тут більш щільніший ґрунт. Оприскувати рослину також можна, тому що все-таки вона і припиляється. Тому догляд так, як з обикновенною орхідеєю, але навіть, скажімо, легше, тому що, ну, я ж вірю, що люди навіть думають, що як за традисканцію. А традисканція в нас себе чудово почуває і невибагливо. Вони ростуть, як кажуть, боже, росте, як бур'ян. Тому така чудова орхідея украсить ваш підвіконник і буде вас радувати таким чудовим, красивим цвітінням. А саме, навіть головне, що коли навіть перецвітає, вона красується красивими листочками.
Хай вам щастить, приходьте до нас, завітайте в гості.